Жіноче свято під загрозою зникнення. Український інститут національної пам'яті ратує за зміну його назви та позбавлення статусу офіційного вихідного. Міжнародний жіночий день усе частіше називають пережитком радянської влади. Що з цього приводу думають черкасці та чи готові до календарних змін 8 березня з червоного на чорний день, дізнавалася наша Юлія Хмраєва. Олександр сьогодні придбав одразу три букети найдорожчим жінкам – дружині, тещі й сестрі. Каже, навіть якщо свято й скасують на державному рівні, на родинному, цей день завжди буде особливим. Всі народи привичні до цього свята і всі святкують, тому що жінки для нас дуже важливі. Черкаські чоловіки обурюються, жіночий день має бути. Я не знаю, ради чого це робиться відміна 8 марта, кому від цього буде краще. Я думаю, у всіх є любимі жінки, і нічого плохого немає, що подарити їй цвіти і зробити щось приємне. Жінський день відмічають везде, по всій країні, по всьому світі, по всій планеті жінський праздник відмічають. А банда сучасна хоче відмінити. Жінок такі несвяткові перспективи ображають. Мовляв, у чоловіків на рік два свята, зокрема, офіційний вихідний. Ну, хочеться ж якоїсь уваги для жінки, правильно? А якраз це такий день. Хоч ми і на анекдотах живемо, але все одно це от квітку і ту подарить мужчина, навіть той, що не вважається там за потрібне. А то взагалі один раз в рік це свято, і то його відміняють. Жінці треба кожен, не знаю, ну хоча б раз в тиждень свято, було б чудово. Тому що жіноче свято вже спокон віків, скільки я живу на цьому світі, як то говориться. Ну, дуже потрібно людям, потрібно жінкам. Хоч раз в году жінка повинна почувствувати жінкою. Ну так, як нас на роботі сказали сьогодні чоловіки, все одно це буде свято, свято жінок. Ну, нашому правительству видно, як воно буде. Та чи не найбільше на сполох б'ють квіткарі, адже лише за день торгу весняне свято отримують понад 6 тисяч гривень. Ще тюльпани купують лише до 8 березня, в такий день їх ніхто не купує. Це наш заробіток. Ми ж вирощуємо цибульки віддільно, вирощуємо потім цвіти. Ми на цьому кормимо сім'ю, так сказати. А далі що робити? Я не знаю, я сподіваюся, що будуть все одно поздравляти жінок. Та дехто все ж реагує спокійно. Мовляв, ніяким рішенням владців традицію не викорінити. Мені здається, ще привичка залишиться стара, що будуть ще все одно люди. Хоч вони її відмінять, все одно люди ті, хто... Не знаю, як молодіж, але старше покоління все одно будуть. Ну просто за жінчину бідно, а так нам то що? Чим з другим будемо займатися? Роботи знайдемо собі, було б желання. Святкування 8 березня має вже столітню історію. Відтоді, як діячка міжнародного робочого руху Клара Цеткін привернула увагу суспільства до проблем жінок і їх вирішення. Цей день історики вважають народженням жіночого пролетаріату. Більше було прив'язано до робітничого руху, причому до робітничого жіночого руху, за права жінок на працю, на відповідні умови праці і так далі. От, то воно носило навіть професійний, можна сказати, характер. Тобто жінки-ткачихи, жінки там інших професій. Нині Інститут національної пам'яті ратує за перейменування 8 березня на День боротьби за права жінок і скасування офіційного вихідного. Та фахівці заспокоюють, викорінити святкову звичку буде важко. Традиції вони дуже цупкі. Якщо вона вже 100 років була прививалася, то, звичайно, вона може 100 років далі прожити. Не на камеру черкащанки натякають, навіть після скасування свята жінок можна буде вітати, обдаровувати і ніжити, а може й поза ним. Юлія Хмраєва, Сергій Косенко, Віка новини. Хмельниччина.